під ваші оплески зустрічаємо. Відгадай мелодію на Верховина ТВ. Всім привіт! Всім привіт! А, ви мене знаєте, ви хлопаєте. Та я Верховина ТВ і програма «Вгадай мелодію». Ви знаєте, в нас сьогодні велике свято. Велике свято, бо наші побратими поїздом з Москви передали нам передачку. Передачка. А? Давайте поаплодуємо. Передачка, та, знаєте, велике свято, бо сьогодні з нами в фіналі «Вгадай мелодію» грає Володька Путін. Добрий вечір. Я не добрий. Володька, ми люди гуманні. І щоб вам якось виграти, вам потрібно зараз вгадати одну мелодію. Може, не треба? Ні-ні-ні, коло моє вже не буде. Хватить на сьогодні, ми люди гуманні. Буде одна пісня. Увага, слухаємо, вгадуємо. І так... Я знаю эту песню. Это «Я одинокий бродяга любви» Казанова Леонтьева. А бачите, а мы вам давали шанс выжить. Мы люди гуманні. Так, так, в чергу. В чер... По посвідченню у мене вже 4 є, тихо. То є неправда, то неправильна відповідь, ви програли, а ви програвати не любите, ми знаємо, не любите. Я не люблю проигрывать. Возможно, в вашей передаче есть какие-нибудь подсказки, допустим, звонок другу. Та маємо лайф, можемо дзвонити. Давайте позвонимо. І так, давайте дзвоним другу, колега, слухаємо. Алло. Алло, добрий день. Здравствуйте. Представтесь, будь ласка. Я хотів би залишитись Інтертото. Ви, напевно, мали на увазі залишитись інкогніто. Тут хоч би живим залишитись. Ну хоча б натякніть, звідки ви? Скажу віршами моєї улюбленої поетеси Анни Ахметової. «Одеса – мама, Ростов – отец. Походу мне пришел пеп-пеп-пеп-пеп». На счастье, мы втратили связок с нашим абонентом. Не, я еще здесь. Ну давайте спробуем угадать мелодию, Витя, так? Витя, это Вова. Надо угадать мелодию, помоги. Ну, давай. Итак, троиста Ямаха, поехали. Я знаю, знаю, досрочный ответ. Итак? Это «Я одинокий бродяга любви» Казанова. Леонтьева. И мы не кажемо нашему абоненту «до побачення», а кажемо «прощавайте на віки вічні». И так, что сталося? Ну, получается, я проиграю. Ну, хтось програє, хтось виграє. Стартується на $100, хто більше. Підходимо в чергу, в чергу. Я извиняюсь, возможно, у вас є ще какая-нибудь подсказка, скажем, 50 на 50? Є, але вона у нас називається «Одне з двох». Это как? Ну, для того, щоб ви перемогли, вам потрібно відрізати «Одне з двох». Какой... Мы гуманные люди. Интересные у вас правила. Очень сложный вопрос, я так понимаю, я, наверное, уже никак не выиграю. Скажите, хоть какой приз был? Шикарный. Чудесный. Однокомнатная квартира в Москве. С выглядом на Красную площадь. Ну, там, правда, первый час треба с одним дедулькою пожить. Але він не вередливий, собі так спокійно лежить тезка вас, Вовка. Ну, правда, є один мінус, квартира буде як прохідний двір. Это почему? Ну, до вас люди будуть приходити. Тонни людей, толпи людей ставати будуть між вами, бажання загадувати. Мавзолей, мечти всі збивають. І, извините, зачем мені эта квартира? Ну, розумієте, якщо ви там поселитесь, у нас на Україні про вас будуть говорити тільки хороше. Тільки хороше? Ну, у нас так прийнято. Або нічого, або хороше.
Давайте підемо за клуб. Там хлопці документи підготували на квартиру. Йдемо в чергу, за мною.